Новий прокурор Кривого Рогу має великий досвід роботи в органах прокуратури. За словами Юрія Новікова, зараз по місту спостерігається зниження показників по важких злочинах. Водночас зростає кількість крадіжок, розбоїв, тяжких тілесних ушкоджень. Та є два напрямки, які потребують негайного втручання всіх виконавчих та контролюючих органів. Основне у нас направлення, як я бачу, боротьба з ігровим бізнесом. Это бич не только у нас в Кривом Рогу, но и во всей нашей стране. Так что я считаю, мы должны здесь совместно с милицией, и с общественными организациями прекратить вот этот игровой бизнес. И одно из направлений у нас немаловажных, это у нас борьба со взяточеством. Потому что в это тяжелое время для страны чиновники продолжают брать взятки. И еще то, что я вижу, это, конечно, защита интересов граждан. Стосовно боротьби з корупцією, Юрій Новіков вважає, українське законодавство є недосконалим. Зокрема, йдеться про можливість внесення застави для тих, хто підозрюється у хабарництві. Стаття 38, это взятки. Взятки, допустим, да, санкция у нас там, это третья часть идет там от 5 до 10, там четвертая от 8 до 12, да, вроде жесткие санкции. Но при избрании меры пресечения, допустим, всегда по категории таких преступлений мы всегда избираем меру это содержание под стражей. При избрании меры пресечения под стражей избирается альтернатива, это залог. Я считаю, что залог надо убрать, это мое такое личное мнение, что... как обычно, из практики взяточники находят эти деньги и выходят из-под стражи. Новий прокурор зупинився на резонансних злочинах, скоєних у місті останнім часом. По кожній справі ведуться слідчі дії. По маршрутам там було 2000, взятка 2000 доларів. Один із начальників автоколон рішав вопроси, щоб поставити на хороший маршрут. Я думаю, у нас будут еще актуальные дела, потому что есть у нас наработки, есть видение определенное. У нас было резонансное дело в ночь на 1 декабря на жилмассиве, там, в микрорайоне Восточном, было совершено убийство 4 человек. Совместно с милицией было раскрыто это преступление. Было у нас от 3 числа в Дзержинском районе один из военнослужащих, который приехал в отпуск, занимался продажей гранат и патронов к автоматическому оружию. Он был задержан, и у него изъято было 11 гранат, F1, боевые гранаты, и было изъято больше 1000 патронов. Опять же, совместным мероприятием, с милицией, это информацией, своевременно было это пресечено преступление. Новопризначений прокурор знає, що однією з найтяжчих проблем для міста є наркоманія. Боротьбу з цим злом він вважає недостатньою, відводить головну роль у цій роботі міліції, яка і має виявляти факти виробництва та збуту зілля. Прокуратурі ж тут віддається роль координатора. Борються в Кривому Рогу з наркоманією, не виявляються організатори преступлень. Організатори не виявляються схеми поставки, откуда йде. Я думаю, що в ближайше время ми цю роботу, тим більше, що... Есть и взаимопонимание с милицией, понимают, что мы требуем. Юрій Новіков каже, що дуже цінує кадри, які має зараз прокуратура міста. Щоправда, до них у очільника прокуратури є кілька вимог. Якщо вони не замечені в корупційних схемах, якщо вони не участвували в прийнятті рішення там в зв'язку з подіями на Майдані, то такі люди повинні працювати. Це люди, які тільки принесуть пользу. Це моє таке мнення. Так що колектив у нас боєздатний. Люди уже здесь годами работают, готовы выполнять задачи поставленные. Я думаю, что вместе с приходом меня, мы эти задачи будем выполнять. За той короткий час, що працює в місті новий прокурор, він встиг переконатися, що потенціал у колективу великий. Тож криворіжці можуть бути впевнені, що їхні права буде кому захистити.